планові роботи комунальників. Вона повинна бути приведена до естетичного вигляду. Миколаївські парки проводять формувальну обрізку дерев на Соборній. Всеукраїнський спортивний проєкт «Пліч-опліч» стартував на Миколаївщині. Мета проєкту – це об'єднання людей, об'єднання дітей в такий складний час. У яких видах спорту змагатимуться школярі? Безкоштовне прання речей. У багатьох ВПО потреба в тому, щоб десь випрати свої речі. У Миколаєві запрацювали дві соціальні пральні. Вівторок, 6 лютого, і у нас для вас є новини. Вже традиційно у цей час на Марті оглядаємо з вами головні події Миколаєва та всього регіону. Для вас сьогодні працює Вікторія Панченко. Вітаю! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити більше людей. Тепер про все в деталях. 5 лютого війська РФ завдали удару по Вознесенському району Миколаївщини ракетою типу Х-59. Ворог спрямував її з літака тактичної авіації по складній траєкторії з Чорного моря. Завдяки зусиллям Сил оборони ракета не досягла цілі. Постраждалих і руйнувань немає, повідомили в Миколаївській ОВА. Також відомо, що вчора росіяни 5 разів гатили по акваторії Очаківської громади, а вже ввечері під ворожими обстрілами була і Куцурубська громада. Французька асоціація «Нарбонна Україна» передала 6 автівок для Миколаєва. Машини спрямують для комунальних служб міста та підрозділу територіальної оборони. У мерії зазначили, що їх закріплять за КП «Миколаїв Електротранс», «Елу Автодоріг» та «Миколаїв Пастранс». Також додамо, що за весь час повномасштабного вторгнення «Нарбонна Україна» передала обласному центру 13 вантажівок з гуманітарною допомогою, медичне обладнання, 17 одиниць техніки, серед яких карети швидкої, автобус, пожежно-рятувальний автомобіль, транспорт для комунальників та інше. Планові роботи. Комунальне підприємство «Миколаївські парки» проводить обрізку платанів на вулиці Соборній, аби обезпечити перехожих від нещасних випадків та пошкодження лінії електропередач. Зі свого боку, деякі містяни негативно відреагували щодо проведення таких заходів та звернулися до Держекоінспекції. Детальніше із ситуацією, що склалася, розбирався наш Сергій Лисюк. Планові роботи з формувальної обрізки гілок платанів на вулиці Соборній привернули увагу миколаївців в негативному сенсі. Містяни вважають, така обробка може недобре позначитися на зовнішньому вигляді дерев в довготривалій перспективі. Відповідні звернення надійшли до Державної екологічної інспекції України. До нас протягом вчорашнього, протягом сьогоднішнього ранку надходили дуже багато скарг від мешканців міста Миколаїв про те, що по вулиці Соборній відбувається обрізка саме платанів, які являються джерелом тіні в літній період, які являються гордістю мешканців міста Миколаїв. І зараз ми виїхали на місце для того, щоб з'ясувати, яка причина цієї обрізки, хто саме проводить ці роботи. Роботи на Соборній проводяться комунальним підприємством «Миколаївські парки». Як балансоутримувач зелених насаджень міста, формувальну обрізку комунальники можуть проводити без додаткових дозволів, оскільки це є обов'язковою частиною догляду за деревами, роз'яснили на підприємстві. Це пішохідна зона, і вона повинна бути приведена до естетичного вигляду. Крім того, масовість сухих гілок приводить до того, що під час погіршення погодних умов падають гілки, нарушається освітлення. Також несе загрозу мешканцям міста, які тут ходять. В Держекоінспекції не заперечують. Формувальну обрізку платанів миколаївські парки проводять в рамках чинного законодавства. В свою чергу, фахівці парків запевняють, що роботи жодної шкоди платанам не завдають. Навпаки, чисті та здорові ззовні дерева можуть бути понівечені хворобою зсередини. Зовнішній вигляд, вроді би, здорова, красива кора, древесина. Но вишкарь, коли вверху він проводить обрізку, він бачить, що стовбур середині пошкоджений. І тому казати, що ми обрізаємо цілком здорові дерева, це неправильно сказати. Тому і виходить, що кажеться, що ми багато обрізали. А чому? Тому що ми бачимо, що у нас в срізі йде пораження хворобами. Наразі фахівці миколаївських парків продовжуватимуть роботи з формувальної обрізки платанів на вулиці Соборній. Представники Держекоінспекції планують спостерігати за ходом робіт. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, новини на телеканалі Март. У Миколаєві розпочали роботу дві соціальні пральні, які запустили завдяки зусиллям благодійної організації. Тепер за день одна людина може надати для прання до 10 кілограмів речей. Більше про це розкаже наша Катерина Рубташ. У Миколаєві запрацювали дві соціальні пральні.
Це стало можливим завдяки ініціативі Stabilization Support Services у рамках проєкту «Швидка допомога постраждалому населенню Херсонської та Миколаївської областей з ліквідації наслідків підтоплення» за підтримки міжнародної гуманітарної організації КЕА. Цей проєкт, він розрахований саме на підтоплених. І дуже багато з Херсона після підтоплення переїхало в Миколаїв. Так само ми вивчали потребу. Є у багатьох ВПО потреба в тому, щоб десь випрати свої речі, тому що вони винаймають житло, в якому немає пральних автоматичних машин. І як результат цього дослідження виникла така ідея з проєктом. Нові пральні розташовані на базі територіальних центрів Центрального та Корабельного районів Миколаєва, що надають допомогу людям, які опинились у складних життєвих обставинах. За день одна людина може надати для прання до 10 кілограмів речей. Ми дуже вдячні благодійному фонду за плідну співпрацю. Вони забезпечили нас і пральними машинами, сушильними барабанами, порошками і відшкодовуватимуть деякий час енергоносії. І це допоможе нам створити належні умови для людей, особливо людей похилого віку. Нова техніка продовжить працювати на благо громади і після завершення проєкту. Тож попрати речі миколаївці можуть безкоштовно з понеділка по суботу – з 9 до 17. Речі для прання приймаються до 15 години. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март». Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт ТРК «Март ТВ». Солдата однієї з військових частин на Миколаївщині підозрюють у продажі гуманітарної допомоги, повідомляє спеціалізована прокуратура у сфері оборони. За даними слідства, на початку року військовий продав цивільному три іноземні автівки, що були завезені в Україну в якості гуманітарки і призначалися для потреб Збройних сил. Вже 2 лютого під час продажу машини, який відбувався під контролем правоохоронців, продавця затримали на гарячому. У прокуратурі уточнили, що ринкова вартість цих авто – понад 600 тисяч гривень. Наразі підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Морські піхотинці з Миколаївської 36-ї бригади імені контрадмірала Михайла Білинського продемонстрували атаку дронами по скупченню російських окупантів на лівобережжі Херсонської області. Пекельна доставка смаколиків до місць скупчення противника від операторів ударних дронів «Сови». Красномовно підписали відео бійці морської піхоти. Цього понеділка, 5 лютого, розпочалися змагання у рамках проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». До них долучилися також і Миколаївська область. Що це за змагання, а також хто бере в них участь, розкаже мій колега Сергій Мельников. 5 лютого у спортивному комплексі однієї зі шкіл Миколаївщини яскравою церемонією відкриття офіційно стартували всеукраїнські шкільні спортивні змагання «Пліч-опліч». Проєкт створений за ініціативи президента України Володимира Зеленського та реалізується Міністерством молоді та спорту, Міністерством освіти України, Миколаївською обласною військовою адміністрацією. Мета проєкту – це об'єднання людей, об'єднання дітей в такий складний час, тому що зараз всі ми розуміємо, що йде війна, і агресор позбавляє дитинства тисячі, десятки, сотні тисяч дітей. Мета цього проєкту – відволікти дітей від війни, трохи поновити їх дитинство і дати ті емоції, які повинні вони мати щодня. В першому сезоні проєкт охопив 20 областей України та місто Київ. Зареєструвалися більш ніж 25 тисяч команд, а це 300 тисяч школярів. Від Миколаївщини в змаганнях беруть участь 511 команд. Абсолютно з усіх районів. Якщо на початку ми були впевнені, що це будуть представники Вознесенського та Первомайського району, то потім ми дуже приємно були здивовані, коли точно так же реєструвалися команди Баштанського, Миколаївського району. Як ви могли побачити, все робиться з безпекою обов'язковою, там, де проводяться змагання, обов'язково є укриття. Після урочистого відкриття організатори провели два показових матчі з баскетболу та футзалу. Голова Асоціації футзалу Миколаївської області Віталій Скарлат та його заступник Сергій Боліли допомогли в організації саме футзальної частини проєкту. Також завдяки «Пліч-опліч» про юних миколаївських футзалістів дізнаються і в національній збірній. Так, ми запропонували цю традицію для гравців національної збірної України. Вони в минулому році, готуючись до відбіру на перший світу, подарували нам м'яч зі своїми підписами. М'яч від миколаївських школярів,
їде до збірної України і буде їм допомагати на чемпіонаті світу. Матч між юними учасниками проєкту та зірками футзалу Миколаївщини, постійними учасниками чемпіонатів України, командою «Автолокомотив Южноукраїнськ» подарував безліч емоцій, так само, як і товариська зустріч дітей та баскетбольних зірок Миколаївщини. Юні баскетболісти змогли спробувати свої сили у грі проти, наприклад, представників клубу «Ніка Баскет». Денис Котляр, гравець цього клубу, після матчу поділився своїми враженнями від проєкту. Дуже позитивні емоції залишились від всеукраїнської шкільної ліги пліч-опліч. Дуже багато талановитих дітей на Вознесенщині. Думаю, що вони будуть розвиватись і стануть професійними спортсменами. Окрім футзалу та баскетболу, українські школярі також будуть змагатись у волейболі та спортивному орієнтуванні, а ще – черлідінг. Присутні в цей день змогли побачити показові виступи з цього виду спорту, ну а дівчата однієї з команд продемонструвати свою майстерність. Ви бачили сьогодні, це той новий вид спорту, який розвивається, і дівчата, в основному це дівчата, з задоволенням беруть в ньому участь. Після показових виступів усі учасники змагань отримали подарунки. Спортсменів нагороджували перший заступник голови Миколаївської обласної ради Антон Табунчик та заступник голови Миколаївського району, майстер спорту з кікбоксингу Раміля Габеков. У шкільні роки я, мабуть, мав би мріяти про такі змагання, коли ти граєш з зірками, коли ти граєш з дорослими. Далі, коли ви знаєте, проводимо змагання з іншими школами. Тому це, я вважаю, що дуже потрібний та дуже масштабний та крутий проєкт нашої країни. Отже, далі на школярів Миколаївщини чекають територіальні, районні та обласні етапи змагань пліч-о-пліч. Разом до перемоги. В проєкті багато цілей та завдань, та на завершення скажемо, для чого ще у багатьох куточках нашої країни стартували ці змагання. Для того, щоб була селекція дітей перспективних, талановитих, для того, щоб перетворити нашу стару систему на клубну систему, для того, щоб могли дитячі юнацькі школи розвиватися і отримувати, не переманювали наших талантів за кордон. Це і є ідея, до якої, я вважаю, ця програма президента приведе. Сергій Мельников, Ігор Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март». З нагоди прийдешнього Дня Святого Валентина у Миколаєві пройшов майстер-клас, присвячений виготовленню тематичних листівок. Їх створювали у техніці Iris Folding, що передбачає райдужне складання паперу. Тренеркою цього заходу стала майстриня Віра Жевнер. Детальніше про цю подію дивіться у нашому заключному сюжеті. Вже незабаром настане День Святого Валентина, який традиційно відзначається 14 лютого. З нагоди прийдешнього свята всіх закоханих у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся тематичний майстер-клас з виготовлення листівок-сюрпризів. Його тренеркою стала миколаївська майстриня Віра Жевнер. Саме вона володіє майже усіма сучасними техніками, які взагалі існують. Сьогодні ми вивчаємо Iris Folding. Це така цікава техніка виготовлення з кольорових смужок паперу. Викладається під певним кутом ці смужки, створюючи такий динамічний візерунок у вигляді серця. Сама майстриня зізнається, часто замислювалась над тим, як можна використати залишки паперу, аби створити з них цікавий та незвичайний виріб. Так і відкрила для себе Iris Folding – райдужне складання паперу. Стрічки можна використовувати, папір завжди залишається. Є дитячий папір від дитячих поробок, його можна використати у своїх роботах. Для цього потрібний тільки скотч, якийсь папір як основа листівки, ваші залишки паперу або тканини, або іншого якогось матеріалу, і ножиці, і все. Такий майстер-клас дозволяє не лише створити унікальну листівку до свята, а й порелаксувати, діляться учасники заходу. Ба більше, така робота над тематичними виробами ще й неабияк додає святкового настрою. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март». Наостанок про погоду у середу 7 лютого. У Миколаєві ранкові хмари швидко зникнуть. Та починаючи з середини дня, погода буде ясною. Без опадів. Температура коливатиметься від плюс 4 до плюс 14 градусів за Цельсієм. Вітер переважно західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 77%.
Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою про побачені новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ТРК Март ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших військових.